Поговоримо про загрози авторитаризму. І про таке президенту довелося говорити в Сполучених Штатах. Так от, в Україні авторитарний режим неможливий, адже існує сильне громадянське суспільство, яке цього не допустить. Про таке в ході своєї промови заявив президент Володимир Зеленський. Так він відповів на дещо метафоричне питання, чи не боїться він, вбивши дракона, сам ним стати. Давайте послухаємо. Что касается убить дракона, то я президент Украины 2 года. Вот. А вот у ваших знакомых ситуация сложнее. Но это внутренний выбор вашей страны. А украинское общество... громадянське суспільство, да, настільки сильне, що що би хто не хотів, і ми знаємо історичний примір, що би хто собі не придумував, українське громадянське суспільство настільки сильне, настільки свободне і демократичне, що дракону з'явитися в Україні неможливо, крилля обріжуть. Ну і долучимо до нашої розмови спікерів скайпом. Олександр Бриганець, народний депутат 7-8 скликання. Вечір добрий. Доброго здоров'я. І Сергій Лещенко, народний депутат 8-го скликання. Вітання, пане Сергію. Вечір добрий, так. Всіх чуємо, дуже дякуємо за включення. А пане Олександре, чи згодні ви з думкою президента, який говорить, що Україні зараз авторитаризм не загрожує? Україна має певний імунітет проти тоталітаризму, це безумовно. Україна показала, що вона вміє боротися з тоталітаризмом. Але Зеленський не відповів на питання, чи збирається він будувати тоталітарну систему. Він сказав, що вона неможлива, але це не означає, що він її не спробує побудувати. Принаймні той контроль, який сьогодні є у Зеленського над всіми силовими структурами, і той тиск на опозицію, який ми бачимо в різних напрямках, і те, як людей, які могли би протистояти йому, кидають за грати і так далі, ми це все бачимо. Тому сказати те, що Зеленський високо оцінює суспільство громадянське і намагається протистояти йому наперед, готуючись до захоплення влади. Це теж про це можна сказати. Тому я не почув відповіді на питання від самого Зеленського. І це мене ще більше насторожує, тому що розказати, яке у нас хороше суспільство, це одне. А сказати ні, я ніколи не порушу Конституцію, я ніколи не візьму контроль над тим-то, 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 на що він вже, на жаль, взяв. Це зовсім інша річ. Пане Сергію, а як вам видається, коли президента питали про те, після того дракона, якого він вбив, чи він не стане ним, мали на увазі кого чи що? Попередника Петра Порошенка чи як? Ну, дивіться, я би прокоментував слова Олександра. Дуже коротко, він так дорікнув, що, мовляв, в тюрмах сидять опозиціонери. Ну, я крім Медведчука під домашнім арештом інших опозиціонерів не пригадаю, які б десь сиділи. Але переконаний, що Олександр навряд чи волів би, щоб Медведчук був на свободі. Тому тут сказати про якісь там репресії в Україні, ну, точно недоречно. Щодо контролю над силовими структурами, то він не більше і не менше, ніж він був за попереднього президента. Інших якихось прецедентів не створено. СБУ завжди була під президентською вертикалью, генпрокурор так само, міністри та коаліційна квота завжди була. І в попередньому скликанні міністр був від коаліції, в цьому скликанні міністри монобільшість, яка є коаліції. Тобто, ну, ніяких ексцесів тут не відбувається. Загалом Зеленський правий в тому сенсі, що ну, давайте спочатку скажемо. Навіть ви запитали в першому запитанні, що невже Зеленський мав проанонсувати, да, я буду будувати авторитаризм. Коли будують авторитаризм, про це ніколи не кажуть. Тому ваше запитання, воно, як то кажуть, позбавлено сенсу, бо авторитаризм з'являється явищним порядком. Що стосується його слів тепер нарешті, то він повністю правий в тому, що будь-які спроби будувати авторитарну модель в Україні закінчувалися майданами. Це було в часи Кучми і в часи Януковича. Двічі воно мало такий ефект. І, звичайно, Зеленський явно не є політичним камікадзе або там суїцид вчиняти, щоб так само на себе накликати майдан. Тому в нього, ну, очевидні інші амбіції – це бути
бути успішним президентом, який там до 50 років залишить свій офіс, буде впізнаваним у всьому світі як успішний реформатор і мати при цьому великі плани на життя подалі. Подальші плани точно не в Ростові, і тому мені здається, знаючи його, в нього точно таких амбіцій немає. При цьому не варто забувати, що часом, коли починають корупціонерів розслідувати, вони кажуть про політичні репресії. От дивіться, сьогодні НАБУ, наприклад, відправило в суд справу по Мунтяну, керівнику Чернівецької обласної ради. І це член фракції «Батьківщина» місцевої, великий чиновник фракції «Батьківщина». І зразу «Батьківщина», коли це тільки було затримання, це було в 20-му році. Вони зразу кричали про політичні репресії і так далі, але там задокументований повністю склад злочину з вимагання хабарів 400 тисяч доларів. Тому риторика опозиції казати про репресії завжди. Але ж ми для вас, скажімо так, ми є люди розумні і свідомі, і маємо відфільтровувати, де є просто риторика, а де справді ознаки політичних почули, репресій. Сергій, тут почули. Політичних репресій немає. Пане Олександре, на вашу думку, чи є запобіжники, інституційні запобіжники або запобіжники в особі кого-небудь, хто міг би стати на заваді, якщо і може все піти іншим шляхом? Чи може це бути спікер парламенту Дмитро Разумков? Чи може це бути Верховний чи Конституційний суд України? Чи може парламентська опозиція? По-перше, я хотів нагадати Сергію, він, звичайно, не стежить за політичними подіями і не знає, що в справі Шеремет звинувачування висунуті проти людей, які патріоти, які частину часу провели в СІЗО Ріфмайстер, тепер він під домашнім арештом. І, звичайно, це не переслідування опозиції, звичайно, це не переслідування патріотів. Опозиціонерами важко їх назвати. Чого їх не можна назвати опозицією? Всі люди, які не підтримують владу, вони є в опозиції, в широкому розумінні цього слова. І вони це ті люди, до речі, які є рушієм Майдану, і ті люди, яких Зеленський, як на мене, хотіли зупинити для того, щоб в той момент, коли виникне загроза Майдану, щоб вони на Майдан не вийшли, щоб вони або перелякалися, або сиділи в тюрмі. Тобто я так бачу цю ситуацію. І зрозуміло, що моя позиція може відрізнятися від позиції Лещенка, і тут нічого такого дивного немає. От, а з приводу того, хто може зупинити, я думаю, що на сьогоднішній день можна говорити, що це або демократична опозиція, яка повинна жорстко ставити питання. От, якщо демократична опозиція не буде ставити жорстко питання і не буде досягати такого результату, тоді ситуація вийде на вулиці. До речі, так само було і в 2013 році, коли насправді опозиції не вистачило потужності в рамках парламенту протистояти умовній монобільшості Януковича, яка, правда, складалася з комуністів і регіоналів. І тоді ця позиція діяла разом з Майданом, з вулицею, і разом досягли припинення спроби узурпувати владу, чи він, верніше, зупинили узурпацію влади і так далі. Тому в даному випадку, якщо не буде перевиборів парламентських, якщо в парламенті не з'явиться більш чисельна опозиція, тобто більша кількість депутатів, бо сьогодні насправді це десятки депутатів, так сталося історично, от тоді все-таки була більша група депутатів, тоді було десь 150 депутатів опозиційних, а зараз їх всього-навсього там кілька десятків. От, тому треба цього разу більше покладатися саме на настрої суспільства. І в даному випадку соціологія показує, що настрої суспільства динамічно змінюються, і про ніякі 73% чи 40% підтримки президента, які його партії, які були на виборах, сьогодні немає. Сьогодні, на щастя, ситуація не дозволить Зеленському наступного разу, коли будуть перевибори, теж створити свою монобільшість. А коли йдеться про коаліцію, тут Сергій згадував про коаліцію, що це квота коаліції. Коли йдеться про коаліцію, то все-таки вплив на того чи іншого чиновника розділяється між різними політичними силами, як це, наприклад, припустимо, було з Аваковим. То якщо говорити про Авакова, який був в урядах при Порошенку, то це був представник однієї з сил коаліції і ніяк не сили політичної партії Порошенка. Коли ми говоримо про того ж самого Авакова чи Монастирського тепер в новому уряді, то це безумовно людина Зеленського, безумовно людина його політичної сили, тобто 100% його людина. Такого
ну, рідко коли було в історії України, щоб всі силовики повністю контролювалися однією людиною. На жаль, зараз це є. Почули, Олександре, дякуємо вам за включення, дякуємо за коментарі. Олександр Бригинець, народний депутат 7-8 скликання. Пане Сергію, ну, можете відреагувати на сказане, тут прозвучали оцінки дискусійні. Так, Олександр може прореагувати на мої репліки, але все-таки, дивіться, авторитарна модель передбачає узурпацію влади. Нинішня влада на чесних прозорих виборах двічі була делегована громадянами України Зеленському. Перший раз на виборах президента, другий раз на парламентських його політичній силі. Тому в нас в парламенті склалася монобільшість не тому, що хтось перекупляв депутатів, не тому, що хтось стояв біля візка з пістолетом або намагався їх бізнес репресувати, а тому, що так громадяни визначили, що у нас монобільшість. І вони дали цей мандат цій політичній силі, повністю, абсолютно основуючись на волевиявленні громадян. Тому узурпації влади не може бути апріорі. І ну не провина, грубо кажучи, «Слуги народу», що громадяни не захотіли в пару до «Слуги народу» дати когось ще в коаліцію. Вони делегували це одній силі. І, відповідно, «Слуга народу» має всі повноваження контролювати силовий блок, тому що це є квота коаліції. Було б дивно, якби правляча влада віддала посаду міністра внутрішніх справ, наприклад, ОПЗЖ або партії «Європейська солідарність», які декларують свою опозиційність. Ну, тобто авторитаризм – це така лякалка від опозиції. Ні, ну дивіться, тут загалом, я думаю, Зеленський сам зацікавлений в появі опозиції, яка була б більш чистою, на відміну від опозиційної платформи ОПЗЖ, яка є чисто російським проєктом. П'ятою колоною їх називають, вони є російськими політичними силами, закамуфльованими під українські. Або хтось інший навіть партії «Європейська солідарність», яка є олігархічним проєктом Петра Порошенка, покликана захищати його інтереси як олігарха. І я думаю, що Зеленському було б набагато комфортніше, якби там була якась нова, молода, опозиційна політична сила, яка б не була зашкварена оцими скандалами з обох боків, яка могла б бути реальним контролером влади. Тому що кожного разу, коли заявляєш, що «Європейська солідарність» або ОПЗЖ, ти зразу перед очима в тебе їхня змова постає Медведчука, Порошенка. А завжди ти розумієш, що ці люди прагнуть знову до корита, тому що для них корита стала квитком в їхні списки Форбс, що для Медведчука, що для Порошенка. Вони фігуранти списку Форбс, будучи в політиці всі свої роки. І тому для них політика – це був завжди канал збагачення. І тому Зеленському, навіть я думаю, просто з такої позиції некомфортно, тому що їх насправді треба було б розслідувати і саджати за грати. А він почули, до кінця, я б сказав, немає такої можливості, тому що зразу кричать, що це політичні репресії. Краще, якби опозиція була молода, європейська, сучасна, реформаторськи налаштована, а цих людей би відправили спочатку на звалище політичної історії, а потім в СІЗО на розслідування тих кримінальних злочинів, в яких вони фігурують. Це було, мені здається, для влади більш вигідно не з точки зору авторитаризму, а з точки зору зміни поколінь в українській політиці. Ну, все, дякую вам за увагу. Дякуємо вам за включення, спасибі за коментарі. Сергій Лещенко, народний депутат 8-го скликання, до нас вмикався і висловлювався про авторитаризм в Україні.